Вже понад 2 місяці у закладах освіти Рахівщини годують дітей за програмою, розробленою першою леді Оленою Зеленською. Було оголошено тендер на харчування, але так сталося, що жоден з підприємців не мали бажання харчувати в наших закладах освіти. І тому було прийнято рішення Рахівською міською радою про те, що діти пільгових категорій з міського бюджету, ну і разом з тим будуть мати змогу харчуватися і інші учні школи. Обладнання, посуд та все відповідне кухонне устаткування вдалося придбати за кошти місцевого бюджету. Було закуплено обладнання для 2 їдалень. Це заклад загальної середньої освіти №1 і заклад загальної середньої освіти №2. Запровадили гаряче харчування для учнів початкових класів та дітей пільгових категорій у 2 школах громади. Для ефективного обліку та контролю запровадили талонну систему. Зараз у їдальні школи харчують близько 300 дітей. Почали харчувати з пільгових категорій. Коли ми побачили, що у нас вдається, ми запропонували батькам за батьківську плату харчувати дітей. Так. Ну і для того, щоб проконтролювати весь процес і щоб вести відповідні документи, ми організували харчування за талонами. Меню різноманітне, створене за програмою, розробленою першою леді Оленою Зеленською. Використали за меню Клопотенком цікаві такі страви, як кебаб, як мак-н-чіз, котлета по-мілански. Звичайно, включили в меню рибу, хек. Звичайно, це в нас і каша, каші, рис, гречка з орегано, пшенична каша. Не обходиться і без свіжих салатів з капусти, з моркви, з буряка на даний момент. Меню розробили ми на 4 тижні, сезонне меню. Стараємося давати дітям і свіжі яблука, і печиво, чаї з м'яти, із меліси, каркаде. Позиції меню розробляють одразу на 4 тижні, аби уникнути повтору. Кожний день наше меню у нас, кожного дня різноманітні меню. На завтра, наприклад, ми маємо борщ, картопля смажена в духовці із орегано. Ну і соус раз на тиждень, на цілий тиждень. І так приблизно робимо навіть на 4 тижні, щоб все щось не завжди повторяло в одному тижні одно й то же. Знаєте, так може бути щось трошки розбити, але кожний тиждень інакше. Готують для учнів корисні страви. Кухарі кажуть, головне, аби було смачно. Ми придержуємося по Клопотенку, у нас для здорове харчування. Так що ми думаємо, і дітки наші будуть здорові. Дітки, звичайно, люблять картопляне пюре більше, люблять картоплю запечену, таке млинці люблять у нас, таке більш домашнє. А от каші вони не дуже люблять. Надалі планують розпочати харчування учнів і інших закладів освіти громади.